З Івана в пана. У Дніпрі мешканці двох будинків перетворили звичайне подвір'я на родзинку мікрорайону. Втілити задумане жителям ОСББ по вулиці Каверіна допомогла муніципальна програма «Бюджет участі». Загалом мешканці цих будинків подали на конкурс 13 проєктів. 12 з них стали переможцями. Нам улыбаться или что? Любила я. 12 успішних проєктів на майже 2 мільйони гривень. ОСББ на Каверіна 2628 – одне з рекордсменів за кількістю поданих та реалізованих проєктів за муніципальною програмою бюджету участі. Місцеві жителі розповідають, все почалося у 2017-му, коли вони відправили на конкурс свій перший проєкт. Коли тільки ОСББ створилося у нас, то тут був, к сожалению, пустий двор. В прямому сенсі слова – пустий двор. Є такі люди, які вже уїхали там, другие страны, и вот они приезжают через какое-то вот время, они не верят, что вот такой двор у нас стал вот такой красивый, вот такие вот цветущие. Місцеві зізнаються, колись і самі боялись заходити до свого двору, а зараз до них приходять гуляти з усього мікрорайону. Говорять, цей успіх завдяки згуртованості та активній позиції усіх жителів. Як би ти не подавав проект, як би ти його документально не оформляв, а тут потрібно було бажання всіх жителів. И все жители, каждый привлекал родственников, друзей, знакомых. Бывало такое, что люди просто останавливали жителей нашего района и уговаривали проголосовать за наши проекты. 6 ініціатив жителів ОСББ вже реалізували. На черзі ще стільки ж. Завдяки перемозі у бюджеті участі жителі відремонтують цоколь двох своїх будинків, заасфальтують доріжки, зроблять огорожу навколо зеленої зони і сміттєвих баків. Діло в тому, що самим трудно. І цю допомогу нам оказували структури городські. Я їм зараз говорю спасибо сам лично і от людей. Ми спільними зусиллями от це зробили. У міськраді кажуть, щоб отримати шанс перетворити свої будинки та території навколо на оазис, потрібна ідея, кошторис та заявка на сайті програми бюджету участі. Голосування за проєкти відбувається на онлайн-платформі. Переможцем стає ініціатива, що набирає найбільше голосів дніпрян. Загалом у нас до програми «Бюджет участі» подають активно ОСББ і жителі міста проєкти, які стосуються житлового фонду і благоустрою дворів. У нас подано таких 116 проєктів, майже на 20 мільйонів гривень. Цьогоріч жителі Дніпра подали на конкурс 53 ініціативи на суму 12 мільйонів гривень. Переможців оберуть восени, а реалізацію найкращих ідей розпочнуть на початку 2022 року. Лада Донець, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».